Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І я розповім вам про основні співвідношення між тригонометричними функціями одного і того самого аргументу. Побудуємо одиничне коло з центром в точці 0,0 на координатній площині. Радіус, проведений до будь-якої точки кола, гіпотенуза прямокутного трикутника з катетами, довжини яких рівні координатам точки. Отже, координати будь-якої точки P, X, Y одиничного кола задовольняють рівняння X в квадраті плюс Y в квадраті дорівнює 1. Оскільки X дорівнює косинусу альфа, Y дорівнює синусу альфа, де альфа – кут повороту, у результаті якого з точки P0, 1, 0 було отримано точку P, то синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Звернемо увагу на те, що точку P на одиничному колі вибрано довільно, тому тотожність справедлива для будь-якого альфа. Її називають основною тригонометричною тотожністю. Перейдемо до розгляду типових задач. Перша задача. Чи можуть одночасно виконуватися такі рівності? Синус альфа дорівнює 1 четверта, косинус альфа дорівнює мінус корінь з 13 на 4. Розв'язання. Для будь-якого кута альфа має виконуватись основна тригонометрична тотожність. Тож перевіримо її. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа має дорівнювати 1. 1 шістнадцята плюс 13 шістнадцятих дорівнює 14 шістнадцятих, дорівнює 7 восьмих. Як бачимо, тотожність не справджується. Отже, відповідь – ні, такі рівності одночасно виконуватися не можуть. Друга задача – спростити вираз. Перший пункт. 1 плюс синус х на 2 помножити на 1 мінус синус х на 2. Розв'язання. Застосувавши формулу різниці квадратів до цього виразу, отримаємо 1 мінус синус квадрат х на 2. Якщо повернутися до основної тригонометричної тотожності і відняти від правої та лівої частини синус квадрат альфа, то ми отримаємо косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус синус квадрат альфа. Застосувавши цю тотожність для альфа дорівнює х на 2, отримаємо 1 мінус синус квадрат х на 2 дорівнює косинус квадрат х на 2. Продовжуємо спрощувати вирази. Другий пункт. Тангенс альфа помножити на косинус альфа в квадраті плюс синус альфа поділене на тангенс альфа в квадраті. Розв'язання. Для початку пригадаємо означення тангенс. Тангенс альфа дорівнює відношенню синуса альфа до косинуса альфа. Замінюємо тангенс альфа у початковому виразі. Отримаємо синус альфа помножене на косинус альфа ділене на косинус альфа в квадраті плюс синус альфа помножене на косинус альфа і ділене на синус альфа у квадраті. Дорівнює синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, як нам відомо з основної тригонометричної тотожності, цей вираз дорівнює 1. Третій пункт. Синус альфа плюс косинус альфа в квадраті плюс синус альфа мінус косинус альфа у квадраті. Застосуємо формули квадрата різниці та квадрата суми. Синус квадрат альфа плюс 2 помножене на синус альфа помножене на косинус альфа плюс косинус квадрат альфа. Плюс синус квадрат альфа мінус 2 синус альфа косинус альфа плюс косинус квадрат альфа. Дорівнює. Подвоєні добутки мають різні знаки, тому знищується. А для квадратів застосуємо основну тригонометричну тотожність.
дорівнює 1 плюс 1 дорівнює 2. У конспекті до уроку ви зможете знайти більше завдань, а на наступному уроці ми поговоримо про зв'язок тангенса та косинуса. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!